редакция. Роздільнянський суд продовжив арешт до 8 лютого Миколі Тарасову. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою державної установи Одеський слідчий ізолятор Міністерства юстиції України на срок 60 діб. Якщо ви забули, то це той самий хлопець, якого звинувачують у спробі зґвалтування, жорстокому вбивстві та наразі над понівеченим тілом 11-річної Даринки Лук'яненко. В червні ця трешова історія гриміла на всю країну. Після тижневих пошуків тіло дитини знайшли у вуличному туалеті на подвір'ї Тарасова. Хлопця затримали, він швидко зізнався. Але зараз, через півроку, все заперечує. Я визнавав, тому що мені сказали, що якщо я не буду признавати, коли мене били в участку у нас, сказали, щоб я це признавав. Хто сказав? В участку сказали. Сотрудники поліції. Сотрудники поліції кожен день перевіряли і з обыском перевіряли, і просто перевіряли. І нічого не знаходили. Смотрели з фонариком, виходить. Кожен раз заходили, нічого не було. Потім мені сказали, що я її перепрятував. Потім сказали, що батьки перепрятували і так далі. Кожен раз по-другому. Трактувати позицію обвинуваченого я не можу. Вважаю, що обвинувачений, можливо, вибирає модель собі захисту. Він може міняти будь-коли свої покази. Це ж передбачено право в нього таке. В нас є зібрані докази, ми будемо спиратись на зібрані докази, тому що в основу обвинувачення не лягають покази самого обвинуваченого, а тільки на підставі зібраних доказів. Увесь час, поки триває слідство, Тарасов сидів у тимчасовому ізоляторі в одиночній камері. Зараз же суд вирішив перевести його до Одеського СІЗО. Але справу все одно продовжить слухати в роздільній. Редактор.